Розкажи про рідний регіон. На Дніпропетровщині стартує молодіжний туристичний проєкт «Компас Діпі». Мета проєкту – довести всьому світові, що Дніпро і область має що показати. Організатори пропонують мешканцям зняти відеоролики про їхні міста, села або улюблені місця дозвілля. Взяти участь у такому проєкті може кожен бажаючий. Матеріали про цікаві місцини прийматимуть до кінця жовтня. На початку листопада оберуть 4 міста і райони з 5 локаціями в кожному, до яких приїде знімальна команда для створення професійних відеороликів. 15 вересня відбудеться безкоштовний тренінг-семінар для учасників із практичними рекомендаціями. Для чого ми це робимо? Для того, щоб стимулювати молодь активно участвувати в цьому проєкті і показати в средствах масових інформації, в соціальних сетях, те не тільки історичні місця, які є сьогодні в містах, районах Дніпропетровської області, а те місця, які більш реально цікаві нашій молоді. Ми допоможемо розпространити це і дійсно зробити таку інтерактивну карту туристических популярных мест молодежи. Как, в принципе, уже было сказано, это будут не обязательно исторические места, а мы делаем акцент, что это могут быть места, просто интересные места, где находится молодежь, где она проводит свое свободное время. 15 сентября, то есть на этой неделе, будет проходить такой тренинговый семинар, где люди смогут, проходить он будет в молодежном центре, и участники, либо те, кто собираются организовывать участников для данного проекта, смогут более детально ознакомиться с информацией, получить ответы на свои вопросы. Дніпро – це рух і це баскетбол. Це відпочинок на Дніпрі – найдовша набережна Європи. Це місце, де народжуються ініціативи. Дніпропетровщина живе молоддю. Покажи найкращі куточки свого міста у проєкті «Компас Діпі».